І Держкомтелерадіо України оприлюднило свою позицію щодо співпраці з медійниками. У ній, зокрема, йдеться виграти інформаційну війну, забезпечити інформаційну безпеку держави. Ми зможемо тільки тоді, коли об'єднаємо зусилля громадськості, відповідальних політиків і ЗМІ. Держкомтелерадіо України буде неухильно відстоювати цивілізовані та європейські стандарти діяльності ЗМІ, а свою співпрацю з ними будуватиме на засадах законності, забезпечення свободи слова та відстоювання національних інтересів. Між тим, інтернет-сайти вітчизняних ЗМІ зазнають хакерських атак. Від учора сайт Рівненської обласної державної телерадіокомпанії не працює через потужну DDoS-атаку. Про це повідомляє прес-служба Держкомтелерадіо. Наймовірніше, атаки влаштовує так званий кіберберкут. Йдеться в повідомленні, це хакерське угруповання, яке останнім часом атакує багато вітчизняних ЗМІ. Менеджмент телерадіокомпанії вважає, причиною DDoS-атак стала саме державницька позиція компанії щодо подій в Україні та Криму. Нагадаю, раніше хакерських атак зазнали сайти інформагентства «Уніан», «Укрінформ», «ЗІК», Кримського центру журналістських розслідувань та інші.